Взагалі зареєструвалося більше 40 учасників, є 5 команд, в нас ще зараз 9 класів, все розподілено по класах. 3 класи, які мало зареєстровані, так скажемо. Тому тут основна ставка ставиться це на юні наші обдарування і на наші кузовні автомобілі. Їх тут досить багато, тобто маємо надію, що наші буковинські спортсмени, які беруть участь, також приведуть їх до перемог. Це хто? У нас ми покладаємо надію на Павла Петраша, Івана Реляно, Іру Сікорську, і у нас з'явився новий учасник, новий пілот у нас на Буковині – це Луцяк Михайло з Лужан, який виступає на автомобілі «Багі». Ось. І на них ми покладаємо самі основні надії. Ну, серед юних обдаровань – це 2 брати Рейляну. Я думаю, що вони сьогодні покажуть відмінний клас, адже вони тут мають всі можливості для тренувань, і маємо на них надії. Сьогодні це, як ви бачите, це ознайомчі заїзди, кваліфікація, і сьогодні ми ще, мабуть, встигнемо провести перший фінальний заїзд. Завтра основні події розвернуться завтра ранком, тобто будуть другі, треті фінальні заїзди, і надіюсь, що і погода нас не підведе, і наші «Желізні коні» будуть поблажені до пілотів і для глядачів.